Вітаю всіх глядачів каналу ТТБ у прямому ефірі програми «На часі». А на часі сьогодні старт нового навчального року, про що й говоримо сьогодні. Поруч зі мною директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Любомир Крупа. Вітаю вас, пане Любомире. Отож, перш ніж перейдемо до основної теми нашої розмови, так недалеко вже до 1 вересня, менше тижня залишилося, не можу не запитати про ситуацію навколо Інституту післядипломної педагогічної освіти. Так, у всієї освітянської громади Тернопільської на слуху ситуація, усі слідкують за цим. Я знаю, що вчора у вас відбувалася нарада з працівниками інституту. Тож, чи зрушилося питання з мертвого місця, чи розблоковані рахунки, чи отримали зарплату працівники, і хто залишається виконувати обов'язки? Пан Алілуйко, чи все-таки Чешенюк, так? Дякую за запитання. Ну, на жаль, це вже так навіть заїжджена така тема. І Ми думали, що вчора, оскільки була нарада із головою адміністрації, Степаном Барною, до нього зверталися. Нарада була за участю Степана Степановича Барни 20 серпня, це минулого четверга, і було напрацьовано цілий алгоритм дій, за яким ми маємо діяти. Фактично, і ми до понеділка, тобто вже до Дня Незалежності за четвер і п'ятницю мали можливість розблокувати рахунки. Тобто отримали заробітні плати? Ні. Не отримали? Ні, на жаль. Те все, що було домовлено і за протокольними дорученнями, які були дані Степаном Степановичем, на жаль, сторона Алілуйка не прийняла. Вони погодилися при участі Степана Степановича на всі умови, які... Чи компроміси, навіть тому, що це не були умови, це компроміси, це були залучені також і юристи, була залучена і казначейська служба. Тобто всі підрозділи, які були причетні до цього. І в кінцевому результаті ми виробили цілий там механізм, як ми маємо в цій ситуації виходити. Всі сторони погодилися, і адміністрація, і казначейство, і дві сторони, скажімо, протистояння самого інституту, всі сказали, добре, ми згідні за таким сценарієм діяти. Але буквально за пару годин ситуація змінилася, коли поїхали представники, скажімо, інституту, які підтримують Алілуйка. Не знаю, з ким вони радилися, що радилися, як радилися, але фактично сьогодні знову Іван Геннадійович Бабійчук збирав таку малу нараду, от, і за участю так само і Василя Петровича Хомінця, і за участю їхніх юристів. Тобто обласна рада безкомпромісно стоїть, що департамент абсолютно не правий, має все скасувати, все відмінити. Тобто там питання в тому, що хто має керівника призначати, так? Чи обласна рада, чи департамент? Так, ну, але, на жаль, тут не мають страждати люди, в першу чергу. І компроміс – це завжди, коли йдуть дві сторони на певні поступки. Тобто ми втрачаємо, вони втрачають. Ну, така позиція, на жаль, вона не є конструктивною. І завтра, знову ж таки, ми після колегії нашої обласної підсумкової на 14:00 ми знову збираємося за участю Івана Геннадійовича Бабійчука для обговорення вирішення цих питань. І я вже не знаю, на що орієнтуватися, діяти, тому що, знову ж, як ми напрацюємо якісь, скажімо, алгоритм дій, ми знову можемо впертися в те, що одна особа може це все перекреслити і сказати, що так має бути, а не інакше. Ну, але від когось має залежати так, щоб люди хоча б зарплату отримали, чи щоб хоча б за комунальні послуги заплатили, тому що може стати робота. Так, комунальні послуги, скажімо, потерплять, але ми розуміємо, що навіть ці педагоги, ці самі педагоги, і маючи і внуків, і дітей, вони теж збирають дітей до школи, а зараз кошик школяра є надзвичайно великий. Більше 3000 ми рахували спеціалістами. Можливо, можливо. Я теж збирав свого молодшого сина до школи, це тільки на канцтовари, такі найнеобхідні. Неповніший пакет, це фактично 500 гривень пішло. І ми розуміємо, що невиплата цих коштів – це є надзвичайно негативно. Ну, принаймні, зі сторони департаменту я готовий максимально поступатися, але є розумні межі цих компромісів. От, ну, буду бачити по ситуації, тому що, якщо буде стояти питання про людей, ну, від мене все, що залежить, я готовий на те зробити, щоб люди отримали зарплату. Будемо слідкувати, як розвиватиметься це питання. Дякую. Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. Якщо у вас є запитання до гостя нашої студії, телефонуйте, не втрачайте таку нагоду і запитуйте. Ну, ми перейдемо безпосередньо до початку навчального року. Ну, як у нас на Тернопільщині справилися школи? Чи всі готові до того, щоб розпочався навчальний рік? І, наскільки мені відомо, так з того, що вже була у вас прес-конференція, що не всі школи запрацюють. Чому? Як так сталося? І протягом року, чи ще будуть якісь школи, можливо, закриватись, ліквідовуватись? Ну, в даному випадку всі педагоги, всі батьки можуть зітхнути спокійно, тому що з 1 вересня, взагалі вже
питання про, скажімо, закриття шкіл, про реорганізацію вже не піднімається на даному часі, тому що за правилами Трудового кодексу будь-які реорганізації люди попереджаються за 2 місяці до про можливе вивільнення і так далі, так далі. Тобто час вже втрачений. Ця робота може проводитися з 1 червня фактично до 1 липня. Все. От, і таким чином, та і ви сказали, на жаль, мусимо констатувати, що цього року 7 шкіл в Тернопільській області не будуть працювати, вони зупинили їхню діяльність, зокрема, це рішення сільських, перепрошую, районних рад. Це в нас в Борщівському районі одна школа, в Бережанському районі одна школа, Зборівський район 3 школи і Лановецький район 1 школа. Тобто це з сіл, сільські школи? Так, так. Це хочу наголосити і так звернути увагу, що це є малокомплектні школи. Щоб ми розуміли, що таке малокомплектна школа, це, наприклад, якщо в школі початковій 1 ступеня малокомплектною вважається вже та школа, в якій навчається менше 10 дітей. І в нас є випадки, що в таких школах навчається 1 дитина, 2 дитини, 3 дитини. І в школі навчається? В школі, так. І зрозуміло, що тут говорити про якість навчання, про взагалі перспективу цієї дитини дуже складно. І ми розуміємо, що це є багато негативу, тому що, на жаль, нас так ще пояснюється, такий стереотип склався, що якщо закривають школу, то вмирає село. Ну, повірте, що це не від школи залежить, тому що 1 дитина в школі – це не означає, що село процвітає. Так, це працевлаштовані мінімум певна кількість людей – 4. Чи, скажімо, потім ще зимою кочегари і так далі, і так далі. Тобто витрати йдуть дуже великі, і в нас є випадки, що в одній із шкіл, де навчається 2 учні, нас коштує навчання 1 учня до 40 тисяч гривень. І зрозуміло, що при такій кількості коштів це можна говорити про виховання вундеркінда, який поліглота, який знає мови, знає математику, природничі, гуманітарні дисципліни, але, на жаль, це не так. І в кінцевому результаті саме це ми обмежуємо перспективу цієї дитини, тому що вона, по-перше, не соціалізується, вона не привикає до колективу, вона не привикає до конкуренції, попадаючи в більше, скажімо, таке середовище чи в більші колективи, класи, однолітків, вона не може себе проявити і самореалізувати. Дуже часто над нею починають, ну, будемо відверті, знущатися, принижувати і так далі. У Борщівському районі це яке село? Борщівський район – це Звенигородська загальноосвітня школа 1-2 ступеня. Скажіть, ці діти потім мають ж їздити, напевно, в інші села, так? Чи в... Не обов'язково, не обов'язково. За законодавством, саме якраз, як ви запитали за Звенигородську школу, вона буде закрита і в межах пішохідного доступу це до 3 кілометрів. До 3 кілометрів вони будуть навчатися в Латковецькій школі 1-2 ступеня. Тобто з довозом є пішохідний дохід. До 3 кілометрів діти будуть йти пішки до школи. Будуть йти пішки. Більше 3 кілометрів, тоді вже вирішується питання. Зокрема, в нас, скажімо таке, основне це в першу чергу має бути забезпечені педагоги, які працюють в тих закритих школах, всі мають забезпечені та роботою, і однозначно має бути вирішене питання підвозу. Тобто без цих моментів ми ніколи не погодимося на те, щоб були закриті школи. Але хотів би наголосити, що в даному випадку не департамент вирішує, закривати чи не закривати. Це вирішує абсолютно місцеві органи самоврядування. Вони повинні прорахувати, що чи вони можуть утримати цю школу чи ні. Більше того, зараз от готується закон про освіту, в якому передбачено, що громада, яка готова на себе взяти фінансування комунальних послуг і всього обслуговування, держава в даному випадку забезпечує тільки зарплату педагогічним працівникам. Тобто ми не говоримо, якщо є можливість... Це ми говоримо зараз за децентралізацію, тобто так? Так. Тобто так. Якщо все-таки зможемо об'єднатися, так, вже поки що трошки гальмується, так, нашою обласною радою. Ну, я не буду коментувати так, це процес, це але все-таки і одним з таких негативних міфів про те, що після, що буде після об'єднання, було також і те, що школи будуть закриватися масово в селах, так, тому що будуть укрупнюватися, будуть вчителі звільнятися. Якщо... Все-таки такі основні тези, що буде після децентралізації, тобто як на освіту вплине, якщо вже щодо фінансів поговорили, так, тому що лише зарплату буде забезпечувати з державного бюджету, так. Якщо це малокомплектна школа
і громада готова фінансувати комунальні послуги і інші видатки, які стосуються. Є якісь небезпеки децентралізації для освітньої галузі, для шкіл? Тобто, чи справді говорять про те, що будуть закриватися більше шкіл? Так, на жаль, ми мусимо констатувати, що це буде робитися. Тому що, якщо ми таку статистику подивимося, в нас на 1991 рік, на проголошення незалежності, 24-ту річницю, яку ми недавно святкували, отже, в нас була менша мережа шкіл, кількість шкіл, ніж зараз є. При тому, що на той час було майже до 170 тисяч учнів. У нас зараз на даний час 106 тисяч учнів. Отже, в даному випадку оцей наша ейфорія призвела до того, що ми в кожному селі, в кожному хуторі відкривали школу. І зараз це ми маємо наслідки такого непродуманого кроку, недержавницького кроку. І ця от загроза, як ви кажете, при децентралізації, створення територіальних громад, таке призупинення, закриття шкіл буде, буде реорганізація. Але давайте дивитися об'єктивно. Коли, скажімо, громада, а громада мусить бути виправдана, громада має бути сильна, в даному випадку на сам якраз закритті шкіл ми будемо вигравати. Чому? Тому що ми так підраховували в департаменті, що в нас перевитрата тільки по учнях, те, що ми фінансуємо такі малокомплектні школи і класи, і так далі, 202 мільйони в рік. Це, скажімо, прямі витрати. За 202 мільйони це можна купити, скільки в нас, ну, вийде десь до 120 автобусів. До речі, ситуація з автобусами, тому що якщо школи закриваються чи реорганізуються, потрібно чимось дітей довозити. Так, так. Тобто це є комплекс заходів. І в даному випадку, саме раз, відділи освіти, ми на це їх штовхаємо, що вони прораховували, що вони, на жаль, зараз взялися так більш за малокомплектні школи першого ступеня, тобто початкової школи. Ми не зовсім згідні з тією позицією, тому що така початкова школа, вона має бути максимально наближена до дітей, тому що все-таки подивитися того шестилітнього учня чи ученицю з тим величезним рюкзачком, і вона десь має десь чи на автобусі дати, чи інше, то це є проблема. Але, звичайно, як вона одна, то підвіз може бути організований. І в нас, і там економії фактично немає великої. Ми підраховували, що при тому, при тих прогнозах 31 закладу, який мав би закритися, економія складала приблизно до 5 мільйонів гривень. Тобто це не є показник. При тому, що, наприклад, якщо ми беремо Бережанський район, в Нараєві є дві школи – першого, другого ступеня і першого, третього ступеня. І першого, другого ступеня, якщо її закрити, це економиться майже до мільйона. Тільки на одній школі. Тим більше, що вони є в межах пішохідного доступу. Таким чином, саме якраз, от, що відбувається? Якщо ми комплексно, дуже, скажімо так, раціонально підійдемо до вирішення цього питання, то ми покращимо надання якісних послуг. Тому що в таких малокомплектних школах вчитель, наприклад, з фізкультури, він може буде читати і трудове, і, можливо, і хімію, можливо, і іноземні мови, і так далі. Тут, коли школа є повноцінне навантаження, значить, відповідні і педагоги працюють. Більше того, скажімо, в малокомплектних школах є так звані індивідуалка. Тобто, коли учень індивідуальник, і на нього вчитель, в нього в навантаженні це є від 5 до 8 годин. При тому, що, скажімо, в повноцінних класах класно-урочна система, вони мають від 20 до 30 годин. Різниці ми бачимо. Ну і зрозуміло, при цій, скажімо, об'єднанні буде покращуватися якість надання послуг, і вивільняються кошти для того, щоб купити автобус, потім покращити матеріально-технічну базу самого закладу, тому що ми будемо відверті. Зараз держава набере на себе тільки фінансування зарплати, а зарплати, ми хоч скажемо, що педагоги, так, я згідний. В порівняно з тими цінами, цим всім, вони є малі. Але коли педагог, який має 60 років, у нього є багато надбавок і так далі, він бере на руки до 4 тисяч гривень. До речі, щодо зарплат, так кажуть в міській раді, що мусять дофінансовувати з міського бюджету, тому що не вистачає бюджетникам коштів, які виділяє уряд, ну, бюджетники, в тому числі левова частка, це працівники освіти, і з міського бюджету виділяють мільйони коштів, те, щоб погасити заборгованість і до кінця року профінансувати заробітні плати. Тобто це зі слів
міського голови, я вам кажу, яка ситуація в районах? Чи справді є таке недофінансування, якщо в нас міська рада підстрахувала так, таким чином, то чи справді така нагальна потреба, що не вистачає коштів? Звичайно, не вистачає коштів. Ми повинні розуміти, що саме якраз освіта – це не тільки є навчальний заклад. Це є ціла мережа, це є дошкільні заклади, це, от, принаймні, входить те, що лягає на місцеві бюджети, це так само позашкільні заклади, це все гурткова робота. А ми розуміємо, що саме якраз позашкільні заклади є надзвичайно важливі, тому що вони дають можливість дитині розкритися. Це є... Так, питання щодо зарплати. Чи так, не залишиться зарплата в районі вчителів? Є такі ризики, є такі проблеми. Ми підраховували, що, на жаль, оце через цю індексацію, яка відбувається, і фактично вона є регульована, але дуже велика, то сума є дуже великою. Я не буду її озвучити, тому що вона є страшна, але принаймні, якщо ми не будемо... Сума заборгованості, так? Так. Нестачі до кінця навчального, до кінця календарного року. От, і принаймні тут, чому так відбувається, саме якраз під приводом децентралізації. Уряд намагається сказати, що ми вам дали можливість заробляти на місці, заробляйте ці кошти і розподіляйте. Але ми далі продовжуємо, наприклад, ми в якомусь селі купляємо чи пиво, чи цигарки, ну це не про освіту, але підакцизні товари. І ми чеку не отримуємо. Значить, оцей податок, який мав піти, знову ж таки, в село чи цю громаду, він не пішов. Тобто у зв'язку з децентралізацією, так? Все нам поміняли по повноваження, так? Але... Ну, вони нам дали повноваження, але ми їх не використовуємо. І тут саме якраз закони дозволяють співфінансування. Якщо не вистачає коштів, сільська рада може направити ці кошти до району, і ці кошти цільово прийдуть знову ж таки в село у вигляді зарплати для педагогів. Так, ну, але може надати, може не надати. Ну, переважно не надають, але є, мусимо відзначити, що є свідомі села по районах, які йдуть на зустріч, які підтримують школи, які шукають. Ну, це так, що залежить від керівників закладів. Директори, які активні, вони з школи роблять ляльку за допомогою саме якраз і сільської ради, і меценатів, спонсорів, батьків. І приходиш, просто любуєшся тому, що така школа є і розвивається. Питання підручників піднімемо, тому що дуже таке було болюче стосовно і 4-7 класів. Пригадуємо, що був такий закон, 50% платить держава, 50% міська влада. Тобто це влада району, чи хто зможе? Самоврядування. Тобто чи готові всі оплатити, чи будуть з підручниками? Ні, на жаль, мусимо знову ж таки відзначити, що не всі готові, тому що... Ну, в Тернополі 1,5 мільйона гривень виділили. Якщо Тернопіль ще має змогу, то я думаю, що менше. В даному випадку Тернопіль він виграє, тому що я не фінансист, але принаймні на тих сигаретах, які я перебуваю, я не буду казати цифри, але Тернопіль є у виграші. І ми, в принципі, бачимо по Тернополі, що відбувається за останні півроку, правда? За останні півроку це бруківка, асфальти, будови, то дуже активно такий будівельний процес відбувається. От. І було б алогічно, якщо б міська рада не виділила коштів на підручники. Більше того, саме якраз в компетенції міської ради були б виділення коштів для дітей 1-4 класів, тому що субвенція не передбачає харчування дітей. Угу. Це є тільки за згодою співфінансування місцевого органів самоврядування. В районах, в селах? В районах, по районах, не всі готові. Не всі готові, вони стогнуть, крекчуть, але знову ж таки повертаємося до того, що потрібно навести порядок з торгівлею, з підакцизними товарами, і ресурси будуть. Знаєте, якщо в нас в області 400 населених пунктів не сплачує акциз, то я не знаю, як можна так навести порядок. Ну, можемо собі уявити, так? Я в цьому порядку не наведу. Ну, то що буде з підручниками там, де не зможуть купити? В даному випадку, там, де не зможуть купити, взагалі, підручників немає. Навіть якщо виділені кошти, підручників зараз немає, тому що вони фізично просто не встигають їх надрукувати. Міністерство пропонує саме якраз електронні підручники. Ну, це теж вихід ситуації, але не 100%, тому що не всі наші населені пункти є достатньо... Чекайте, 1 вересня вже менше, ніж за тиждень. Так. Тобто ми ці питання не вирішили. Ми цього питання не вирішили. Тобто є електронні варіанти підручників. Самий гірший варіант – це де вже немає ні інтернету, ні підручників, скажімо, тих нових. Це користуватися старими підручниками. Які є, так. Такі підручники є в наявності, 100% вони забезпечуються. І, ну,
принаймні це буде певні, скажімо там, незручності, але цей експеримент міністерства для того, щоб уникнути корупційних схем, ну, дуже багато є коментарів, наші люди взагалі компетентні в всіх питаннях абсолютно. От, я цього не буду коментувати. Чому не надруковано? Як не надруковано? Тут є частка вини також і самих педагогів, тому що вони невчасно зареєстрували ті підручники, які вони хочуть отримати, і в кінцевому результаті це призвело до того, що були відтерміновані терміни вибору підручників. Ну, але це є реформа. Це є реформа, і цей рік мусимо витримати і перейти. А думаю, наступні кроки вже будуть більш виважені, зважені, з огляду також на специфіку освітнього середовища, тому що освітяни по великому рахунку і консерватори. Тим більше того, що 24 роки, і якщо ще брати радянську систему, це завжди треба було поживати і поставити, довести на район. Я не хочу ображати педагогів, тому що є дуже багато креативних і таких, що вони ще дадуть фору і мені, і міністрові. Але таких є меншість. Таких є меншість, переважна більшість хоче, щоб їм пояснили, зробили, сказали, а саме ліпше поставили перед ними на стіл, вони будуть цим користуватися. Згідно нового так закону, який вже імплементується, наступного року вже будуть навчатися діти 12 років, так, якщо не помиляюся. Отже, багато хто спішив, так, хто може ще не хотів давати першачків до першого класу, цього року, напевно, збільшилася кількість учнів першого класу, тому що аби не вчитися 12 років, всі поспішали давати зараз. Ну, в даному випадку, скажімо, я як батько, я не розумію такої позиції, тому що ми забираємо дітей дитинство, заганяємо їх зразу в школу, а школа це, ми повинні розуміти, що це є програма. І там не будуть питати, чи ти пішов з 5,5 років, чи з 6,5 років. Це є ти в класі, є програма, ти мусиш її виконувати. Скільки першокласників цього року? Цього року буде більше 11 тисяч. Тобто є динаміка на приблизно 400 до півтисячі є зріст. І я думаю, що в зв'язку з цим, що я сказала, так, наступного року, ну, 12 відносно, років. Відносно. Тобто є багато людей виважені, які так дивляться на своїх дітей, як вони. Тобто це є абсолютно індивідуально. Чи не буде так виглядати, що ми один рік будемо пропускати? Адже якщо цей перехід, тоді не буде одного року випускників? Ні. В даному випадку тому це і робиться. Оце штучно було раніше, коли ми перескакували з третього зразу в п'ятий клас. От цього разу такого не буде, і тому ті всі діти, навіть 15-16 року навчання, вони будуть вчитися 11 років, а ці, які йдуть з 16 року, це вже вони поступово будуть набирати саме якраз 12 років. Ну і ми розуміємо, чому саме таким чином було вирішено, тому що матеріально-технічна база наша шкільна не готова до цієї реформи зараз, тому що вона потребує дуже великих матеріальних затрат. Тому що ми говоримо про те, що старша школа має бути профілізована. Тобто ця дитина вже має отримати певний напрямок, підготовку для того, щоб вона вже далі йшла або робітничі професії, або вищі навчальні заклади, коледжі. Тобто наступного року так і буде? Так. Буде вже з якого класу буде? З першого. Це перший клас йде в перший, як 12-річна школа, і він буде вчитися 12 років. Угу. Другий клас наступного року, він буде вчитися 11 років. Так, говорили ми з вами так і за школи, те, що закриваються, але от є одна школа, вчора нашу увагу звернули мешканці Кутківців. Угу. Так, якщо, я думаю, впевнена, що ви знаєте, що там є такий довгобуд, школа, 22 роки, та школа стоїть, зверталася до всіх керівників, так, це вже третє покоління, до всіх, кого можна вже, яка влада була, і, ну, тобто не можуть добудувати. От зараз, кажуть, треба 80 мільйонів гривень в міській раді. Скажіть, до кого людям звертатися? Ми розуміємо, що, напевно, компетенція міської ради, тому що це на балансі міста, так, і це Кутківці мікрорайон міста. Але все-таки, на фоні того, що школи закриваються в області, тут не вистачає дітям. Так, місць в їхній школі 25-й. До кого звертатися, аби її відновили? Хто, тобто, чи міська рада, обласна, до президента? Тобто, хто відповідальний за будівництво зараз цієї школи? В даному випадку... Що ви можете порадити мешканцям? Йому ще, знаю, вони нас дивляться, вони... Ну, в даному випадку, я кажу, не втрачати надії. І саме так, я думаю, що якраз завдання місцевої влади вирішити, скажімо, не прямолінійно це питання. Тобто не потрібно відкривати загальноосвітню школу. Потрібно, значить, відкривати якусь школу нового типу. Чи це має бути ліцей, чи це має бути гімназія.
Може бути це, скажімо, гімназія обдарованих дітей області чи міста, тобто акумулювати саме там найкращих педагогів, найкращих учнів певного напрямку, чи гуманітарного, чи математичного, і саме якраз там працювати. Якщо саме така ідея буде, я думаю, що тут можна об'єднати зусилля і міста, і області, тому що все-таки це є спільна справа, і таким чином можна було би вирішити це питання. Але я не готовий зараз сказати, чи область готова прийняти саме, тому що така сума, як ви озвучили, я зараз не можу сказати, чи так, чи ні, 80 мільйонів, але це є дуже багато. І потрібно прорахувати, наскільки це буде ефективно. Але якщо, скажімо, от, міський відділ управління освіти якісь пропозиції може винести саме якраз про нового типу таку школу, то спільними зусиллями, я думаю, що можна було би це питання вирішити. Більше того, ми маємо дуже гарний, скажімо, такий приклад. Це є експериментальна школа, школа мистецтв, де є співфінансування області і міста. І саме такі заклади, вони будуть мати перспективу, тому що це є нові, які неординарні. Єдине, що треба буде ставити чіткі програми, вимоги, щоб дуже відповідально ставитися до цього експерименту. Бо, на жаль, ми не можемо похвалитися, скажімо, в контексті України високими здобутками по якості освіти. До речі, щодо зовнішньонезалежного оцінювання, так ми погано наші абітурієнти з області здали так українську мову на фоні всієї України. Яка ситуація? І чи справді всі вони не стали абітурієнтами? Ну, хто не здав, це не здав, однозначно не став абітурієнтом, тому що цього року взагалі оце така практика, ви бачите, запровадження ЗНО і ДПА українська мова література дуже відкрила нам багато реалій того, що є. Тобто ми завжди тішилися, скажімо, медалістами, тішилися там іншими там явищами, але тут ми побачили лице справжньої освіти. І ми область, яка є такою мономовною, у нас 98% це є українці, ми продемонстрували, що у нас майже до 9% не здали ЗНО з української мови літератури. У нас більше 60%, у нас приблизно 30%, перепрошую, десь до 20% діти початкового рівня знання української мови. І близько 43% це є середнього рівня, тобто це трійка. Плачевні такі результати? Плачевні результати. Ну, знаєте, це дуже добре, що так сталося. Чому? Тому що важливо в лікуванні хворого це встановити діагноз. Ми діагноз знаємо. Тепер треба всі зусилля докласти до того, щоб цей хворого вже лікувати, і принаймні, щоб наші діти, щоб ми в них, педагоги, не забирали майбутнє. Тому що ми своїм некомпетентністю, байдужістю призвели до того, що та дитина не може здати цього ЗНО. Більше того, напевно, ви теж знаєте, що переважна більшість випускників, вони знаймають ще й репетитора. Не так. Безкоштовно. Тобто зусилля і школи, і репетитора дали отакий плачевний результат. Значить, завдання яке? Наше завдання, щоб батьки не тішилися 12-кою в табелі чи в щоденник, а щоб вони перевірили знання учня, прийшли до педагога і сказав: Петро, Марійка, Іване, що це ви таке робите? Чому моя дитина не знає? Батьки мусять це контролювати і робити. Ми анонсували нашу зустріч з вами, так, і в інтернеті нам кілька запитань надійшло. Так запитують, чому в 3-й, 5-й школі в Тернополі, розуміємо, що питання, напевно, так, до міської влади, так, але я думаю, що ви теж відповідь знайдете, є вступні випробування для першокласників. Тобто мали б ліквідувати, але так тестують все-таки першачків і не всюди ліквідували. Це залежить від керівництва школи, чи все-таки хтось може вплинути? Тому що, ще раз, дітей, тобто шестирічних, для них якесь тестування, чи готові вони, чи не готові бути учнями тієї школи? Знаєте, в даному випадку, скажімо, як кажуть, кожна палець вона має два кінці. Можете дискутувати за і проти. Ну, але все-таки це має бути рішення з Києва, що відмінити, чи вирішує керівництво школи. Це керівництво школи має право собі встановити. В теперішніх умовах оцей децентралізація, вона в освіті є надзвичайно велика, тому що фактично всі такі навіть от структура року, вона дається на вирішення директора школи. Чи канікули будуть тиждень, чи два тижні, як вони будуть відпрацьовувати і так далі. Отже, тут ми розуміємо, проблема в чому? Тому що є популярність школи. І школа, відповідно, для того, щоб тримати певний рівень, рейтинг, вона встановлює певні умови для зарахування. Я би хотів саме якраз наголосити і просити, щоб ці умови були справедливі і чесні, щоб ми не запроваджували ще ЗНО до першого класу.
з тим, щоб я не хочу нікого звинувачити абсолютно, але саме така градація, вона має бути. Більше того, що в таких випадках має обов'язково брати участь і соціальний педагог, психолог, який вирішує, чи дитина психологічно готова вчитися в даному навчальному закладі, тому що він має специфіку, це поглиблення вивчення англійської мови, це навантаження інші. От, і я думаю, що це є виправдано, і тут не треба засуджувати. Єдине, що кажу, це має бути абсолютно така адекватна, прозора система, де кожен себе бачить, слідкує, і щоб потім не було ніяких зловживань. Саме гірше, коли все прозоро, знаєте, а потім кажуть люди, а все одно ми там щось там робили, але ніхто ж офіційно цього не скаже. Дякую за це питання. І ще одне питання, яке до нас надійшло. Чи є у департаменті освіти у вас так список дітей, загиблих учасників АТО з нашої області, чи допомагають їм з приладдям шкільним, так і чи з вступом в вищі навчальні заклади? Тобто, чи моніторите ви, чи є перелік тих дітей? Так. Однозначно ми зараз моніторимо. На жаль, ситуація така, що, напевно, ви більше компетентні навіть в тому, бо ви спілкуєтеся з військовими комісарами, що у нас дуже мало ще учасників АТО отримали підтвердження те, що вони учасники АТО. А бюрократія є бюрократія. В даному випадку ми, скажімо, завжди йдемо на зустріч. Тобто ми не хочемо ставати такими чиновниками, знаєте, що має бути папір, документ і все. І ми запровадили ще з минулого навчального року, з квітня, так званий рух опіки, де ми саме якраз доручаємо, щоб відділи освіти, щоб навчальні заклади, щоб вони самі виявляли, хто служить в армії, хто десь поранений, хто взагалі причетний до тієї війни, яка відбувається, на жаль. От, і доручаємо, щоб вони абсолютно тримали на контролі, щоб вони сприяли, щоб вони навіть викупили картоплю, щоб допомогли, там, як ви кажете, приладнями. Тому що департамент не може повноцінно охопити цю всю систему, тому що у нас є дуже багато. От, але що стосується саме раз професійне училище, вищих навчальних закладів, ми завжди стоїмо в першу чергу на стороні дитини, учасника АТО, чи, не дай Боже, загиблого. От, і ми всіма зусиллями легітимними, і, так, ну всіма зусиллями ми сприяємо тому, щоб ці діти були зараховані до вищих навчальних закладів. Навіть у нас випадки є те, що вже діти вчаться на контрактній формі оплати, на контрактній формі в вищих навчальних закладах, і ми ініціюємо від самих ректорів, щоб вони зверталися до нас, ми звертаємося до міністерства, щоб додатково були виділені державні місця чи кошти. З обласною радою тут простіше, тому що треба віддати належне, що обласна рада йде на зустріч, і принаймні наші комунальні заклади, це Чортківський педагогічний коледж і Кременецька академія, йдуть на те, щоб взяти, обласна рада бере на себе фінансування саме якраз навчання таких дітей. Що ж, на цьому я вам дякую, будемо прощатися. Так багато ще можна було б обговорювати, але, на жаль, ефірний час у нас завершується. Будемо зустрічатися у цій студії, тому що багато актуальних питань. Так. Тож, глядачам кажу до побачення, бережіть себе і до зустрічі на каналі ТТБ.